Живий концерт на радіо Перший, телеканалі Перший Західний триває, друзі. Ми вже екватор з вами перетинаємо. І от у студії у нас з'являється український виконавець, композитор, автор пісень, друзі, Роман Скорпіон. І тут аплодисменти. Друзі, всім привіт. Привіт. Хотів сказати ранок добрий, ні, доброго вечора, Романе. Доброго вечора. Як ваш сьогоднішній день? У нас так добрий вечір. Таке враження, що ти зараз прийшов на концерт, всі представляєш, там люди. Ні, ми просто ранкові ведучі, розумієш, ми сьогодні помінялись місцями, і ми отут ввечері сидимо. У нас нестандартний ефір до дня радіо, так, тому нам звикати до вечора. Знаєте, у вас такий сьогодні приватний у вас такий виступ для двоїх, такі романтичні, вам ще ці келихи. І все було максимально круто. Так, і це така лаунч у нас атмосфера. Так, я хотів сказати комплімент. Одразу не знаю, чому Каріна цього не говорить. Давай. Виглядаєш сьогодні неймовірно круто, насправді стильно. І я не знаю, чому це говорю я постійно, почекай, а не Каріна, але так якось історично склалося, розумієш, вже правда, я сьогодні вже говорила компліменти. Дивись, по-перше, мені дуже подобається твій світшот, батнік, як правильно це назвати, жовтий. Світшот, абсолютно. Так. Жовтий, так. Ну і сам ти, звичайно, надзвичайно красивий і надзвичайно епатажний сьогодні у нас тут. Епатажний, так? Ну, епатажний. Ну отак то Каріна вирішила з місця в кар'єру одразу. Романе, починаємо із якоїсь гарної композиції. Яка це буде композиція? От нам самим цікаво. Розкажи, будь ласка, з якої композиції стартуємо сьогодні? Стартуємо з композиції, яку я написав, готуючи на кухні омлет. Пісня називається «Поцілую». І я ще, будучи ще ця пісня така ще зовсім демо-версія, чуючи її, я вже розумів, що ця пісня буде народним хітом. І так і сталося. Пісня покоряє серця не одного мільйона людей, і не одного десятка мільйонів людей, і не одну країну ця пісня вже покорила. І мені дуже приємно, що ця пісня торкається сердець людей. Пісня «Поцілую тебе», поцілую. Yeah.
Скорпіон! Скорпіон! І його поцілую. Неймовірний трек просто. Клас. Ну, як ти бачив, ми сьогодні запалювали разом з тобою. Неймовірна композиція. Ти сказав, що вона створювалася як омлет, так? А яка ще одна? Як омлет, під час готування омлету. Як омлет, як омлет, так. Ну і давай ще до інших композицій, які у тебе є. Давайте до них перейдемо. Добре, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, ми зараз можемо звертатися до тих людей, які зараз за кермом. Так, абсолютно. Абсолютно до усіх. Я ж просто думаю, знаєш, це ж і пряма трансляція. І на радіо, і на телебаченні. Тому, друзі, хто до нас тільки приєднався, у нас тут такий цікавий марафон. І взагалі цей такий формат для мене дуже цікавий. Тому сьогодні ви почуєте багато ще таких прекрасних пісень, які, надіюся, вам сподобаються. Ну, у тебе насправді багато пісень, які подобаються усім, і абсолютно усі їх знають. Ми, по-перше, тебе вітаємо. Я от, знаєш, переглядав біографію, ти був у нас приблизно півроку тому на інтерв'ю з песиком своїм, я пам'ятаю, я він хотів у нас тут лежав. Взяти, так. Але я просто зрозумів, що... На бек-вокал сьогодні його не будемо брати. І у тебе дуже крутезний бекграунд, зокрема, ти можеш пишатися тим, що у тебе був сольний концерт, який транслювали на одному з центральних телеканалів. Це теж дуже круто, це досягнення, ми тебе з цим вітаємо. І скажи, будь ласочка, який рецепт успіху написання от таких от хітових композицій, як «Поцілую», як «Мамо, я закохався». Є якийсь секрет, як у цьому омлеті, про який ми вже згадували? Що потрібно додати, аби композиція була такою хітовою? Ну, я хочу сказати, що секрету ніякого немає, це треба просто відчувати. Спеції потрібно додати. Без спеції ніяк. О-о-о. Перчинки, без перчинки ніяк. Я хочу сказати, що всі пісні – це моє внутрішнє відчуття, це те, що я відчуваю, і певні пісні – це такі пісні, які для мене пророчі, або пісні, які відповідають моєму певному стану душі. Тому вони торкаються сердець людей, тому що ти прожив ці пісні, ти знаєш, про що ти співаєш. І вони тоді знаходять відклик у людей. Ну, в мене воно виходить так, я не прикладаю якихось особливих зусиль для того, щоб написати пісню. Навіть скажу більше, ну, не знаю, чи багато людей, які слідкують за моєю творчістю, може цього не знають, тому що я це зараз не афішую, ну, і не до того часу не афішував. Ну, зараз я почав писати пісні для інших артистів, і мені приємно, що ці артисти вже прям чекають від мене пісні, і це для мене, як для артиста, і не тільки артиста, а композитора, це дуже приємно. А можеш дати спойлер, для кого вітаємо. Написав? Ну, зараз ми от завершили роботу, є такий артист Дядя Жора. Знаю. Так, це він один, ну, так сталося, що на проєкті «Співають всі» ми з ним пересікалися і поспілкувалися. Ну і так вийшло, що він каже: «Напиши мені пісню». От я якось так сталося, що от так раз і відчув. Ну, є багато артистів, які вже чекають, і є для них заготовки музичні, але я, так як вони не записані, ще я не можу поділитися тим, але впевнений, що зовсім скоро, навіть весною, вже як мінімум двох українських співачок відомих, ви почуєте їхні пісні, які я написав. Круто, клас, ми тебе вітаємо. Чекати. Ми тебе вітаємо. Насправді це величезне досягнення. Це мега круто. А тепер переходимо до наступної композиції, яка зараз композиція пролунає в ефірі телеканалу «Перший Західний Радіо Перше». Так, наступна композиція дуже особлива тим, що це мій перший творчий експеримент, це перший дует із українською дівою Тонією Матвієнко. Надіюсь, Тоня нас зараз слухає. А як не слухає, то я скажу: ти чого не слухав, я про тебе говорю. Вона людина, яка відкрилася і яка була готова до такого творчого експерименту. Написав я їй пісню, скинув, кажу: Тоню, давай заспіваємо дуетом. Довгий час вона не відповідала, і коли вже відповіла, вона каже: давай, окей, я готова її записувати. А я кажу: тільки довірся мені, і пісня буде реально крута. Що Тоні зробила? Вона довірилася, і ми разом записали пісню, яка довгий час займала перші позиції на радіостанціях. Для мене це, для артиста і композитора, це дуже важливо. Пісня, яка принесла мені музичну відзнаку. Вже тепер. І пісня, яка торкнулася сердець не одного мільйона людей. Пісня називається «Я нікому то не віддам». Це мій перший дует. Сьогодні голос Тоні також буде тут звучати.
Тоня, дякую тобі за твою прекрасну енергетику, за твій такий прекрасний голос, за те, що ми сьогодні тут разом з тобою співаємо цю пісню. А я нікому тебе не віддам. Хочу цю пісню присвятити тим всім людям, які зараз їдуть в дорозі, за кермом, або просто вдома нас слухають, дивляться. І хочу, щоб ви присвятили цю пісню своїм коханим людям і насолоджувались. Саме головне, нікому нікого не віддавали. Поїхали. Наші щастя зустріли паралелі своєї душі, і любов'ю серце зігріли. Не відпусти, не відпусти. Підтримай мою руку сильніше, не довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я хоч на край землі. Моя любов – це і тільки ти. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я хоч на край землі. Тільки ти. Я навчилась тобою кохати, довіряти своїм почуттям. В океан любові пірнати, ти тільки мій, лиш тільки мій. Тримай мою руку сильніше, ти довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. З тобою я хоч на край землі. Моя любов – це тільки ти. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман. Хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти. Просто насправді, от ми максимально прокайфували. Я не знаю, чому, коли я співав «Ти моє щастя, мій талісман», я дивився на тебе, а не на Каріну. Ти просто мене зачарував теж. Тому ти повинен розуміти, це було нормально. Бачу, Каріна кайфувала. Сьогодні гарно, так. Каріна кайфувала. Каріна кайфувала максимально. Ні, тобто Каріна кайфувала, я не кайфував. Я дивився на тебе, постійно намагався якось жестикулювати, щоб ти мене помітив, а ти кажеш, Каріна кайфувала. Ну, він все, моє серце розбито, розумієш, абсолютно. Я хочу, до речі, сказати, ви якщо хочете співати, то ви можете співати. Караоке, тому все нормально. Якщо ви хочете співати, то можете підспівати. Це нормально. А ми співаємо? Це нормально. Ми співаємо, ми просто не хочемо псувати красу. Ні, бо я вас у нас прошу. Такий голос, ми не хочемо так. травмувати нікого. У вас прекрасні голоси, так що я думаю, що наступну пісню ми точно заспіваємо. Разом. Так, ви кайфуйте. Ну, твої пісні так. співають усі, ми також.
Ми також. Да. Окей, тоді давай перейдемо. Яка буде наступна композиція? Співаємо її разом. Проблем абсолютно немає. Композиція, яку ви співали неодноразово в караоке. Хто в караоке? Я вже знаю. Ви були в караоке? Я закохався. Тун-тун-тун. Там так воно далі йде. Да, пісня «Закохався». Я думаю, що цю пісню не потрібна якась там особлива передісторія. Я думаю, що достатньо тих перших акордів цієї пісні, щоб її впізнали. І представляєш, що зараз їде маршрутка, да? І всі маршрутці. Мамо, я закохався. Щоб не водій, знаєш, який відпустив кермо, і я закохався. Ні, водій, ви можете тільки підспівувати. Водій буде головою кивати. Підморгувати там вікно, і не тільки вікно. А от руль тримайте, руки тримайте на рулі. Ну що, пісня «Закохався» для всіх закоханих. Ну, сьогодні не день закоханих, але сьогодні все, день радіо, розумієш? День радіо, такий день. То радіо, день. Я всіх вітаю працівників. Я забуваю, знаєш, прийду, тут поговорю, поспіваю і забуду привітати. Так це круто, навпаки. Все, тоді ми починаємо, правильно? Уже запускаємо. Але зараз вже дайте свої мікрофони, ви можете підспівати, щоб я вас чув так добре. Без проблем. Ми готові. Поїхали. Все нормально, так? Все прекрасно, абсолютно. Ми вже... Let's go! У нас тут тріо з вами, да? О, так. Да. Давай, поїхали. Ну зараз буде потужно. Обов'язково відмітити. З розуму зводиш мене, від неї я просто п'янію. Ми співаємо. З розуму зводиш мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива. Мамо, я закохався. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Та-ра-та-та-ра. Вона моя. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона моя, мамо моя. Ранок із нею – це казка, найніжніша в мене вона. Ранок із нею – це казка, найніжніші у неї вуста. Ну яка красива, ну яка красива. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона моя. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона моя, мамо моя. І разом. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона моя. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона. Мамо, я закохався. Вона моя, мамо моя. Ух, неймовірно, аплодуємо один одному. Це було дуже круто, це було дуже спекотно, і це було дуже взагалі емоції, не передати словами. Дякуємо тобі. Ви молодці, старалися. Ми старалися. Ти знаєш, я хотіла шукати слова, але потім я розумію, а для чого мені їх шукати, якщо я їх твоя знаю? Твоя підсвідомість все знає. Скільки раз ти її слухала. Я насправді можу вас зараз одружити вже тут абсолютно в ефірі. Я бачу, ви сподобалися один одному. Каріна від тебе кайфує, Романа, ти від Каріни, я вже зрозумів все. Знаєш, ну ж співаю, це сьогодні для Каріни спеціально. А, для Каріни сьогодні.
спеціально. Я розумію, круто. Те, що в мене сьогодні є рупор, і зараз мене чують багато людей. Я трошечки хотів би, ну, так як в мене є можливість прямого ефіру, та? Я б хотів сказати, що ті, хто слідкують за моєю творчістю, вони знають, що ми підтримуємо онкохворих дітей, дітей-сиріт і дітей з хворобами СМА. Львів'яни є прикладом того, що от, було потрібно Вікторії Полюга допомога, 58 мільйонів, всі дружно стали і допомогли дитині, і зібрали. І мер долучався цього. Мені дуже приємно, що саме львів'яни стали прикладом. В Україні дуже багато таких дітей. Це до мене дуже багато звертається батьків з проханням. Особисто ми підтримуємо також Вікторію, підтримували, зараз підтримуємо Дану, Павлика, Софійку. Тому я хочу звернутися до тих людей, які слухають нас. Батькам зібрати 58 мільйонів для одної дитини – це дуже важко. Але коли ми всі дружно, і десь вам вискакує в інтернеті публікація, бо в мене на сторінці можете зайти і можете підтримати тих дітей. Тому що насправді чужої біди не буває. Це випробування для батьків і випробування для нас, на нашу байдужість і небайдужість. Тому я вам дякую, до речі, що ви мені дали в ефірі це сказати. І дякую всім людям, які нас зараз чують, і дякую вам за вашу небайдужість. Надіюся, що ми разом допоможемо цим діткам зібрати необхідну суму на один укол. Я думаю, що про хворобу СМА ви чули, і от слава Богу, що цю хворобу вже лікують. Тому дякую. І зараз пісня... Так, але перед цим я б хотів тобі сказати, так, побільше. Якраз телеканал «Перший Західний», «Радіо Перший», ти дав таку можливість. Ага. Були теж майданчиком, який допомагав збирати Вікторії Полюзі кошти, залучати людей до цього. І це дуже круто, що ти долучаєшся. Ми тобі дякуємо окремо за твою позицію. Я впевнений, що тим, кому зараз потрібна теж допомога, ми можемо навіть об'єднатися. Об'єднатися і спільними зусиллями допомогти. Справи, і зробити добру справу. Саме це показує приклад з Вікторією, як всі об'єдналися і всі допомогли. Я знаю, що в нашій країні пан президент вже розробляє цю програму, яка буде лікувати, як і в Європі, тих дітей безкоштовно. Я впевнений, що настане той час, коли ці уколи будуть давати цим дітям, просто не збираючи такі великі суми. Я впевнений, що так і буде, поки ці проекти затверджують, я думаю, що ми всі разом дружно можемо робити чудеса. Тому що, кажуть, Бог відповідає на чужі молитви через нас. Це круто, тому дякуємо тобі за твою позицію. Так, і я ще, до речі, маю пісню. Якщо ми ще завершальна пісня, наскільки ми розуміємо. Правильно, це вже завершальна композиція, наскільки ми розуміємо на сьогодні. Пісня, яка, ну, вона дуже особлива пісня. Ну, Карін, сьогодні цю пісню присвячуємо тобі. Я зараз поясню, щоб не обіжалися ті дівчата, жінки, які слухають нас зараз у цьому по телебаченню, по радіо, думають, от все, Каріні присвяти пісню, все, не буду слухати. Ні, дівчата, і вам присвячую, просто Каріні присвячую, та вона просто тут в студії, і Карін, мені з тобою контакт, і сьогодні, щоб мені було легше співати, я цю пісню присвячую тобі. Дякую. Не знаю, чи твоє серце вільне, чи твоє серце не вільне. Якщо не вільне, якщо ти зустріла ту людину, повір, що на цій планеті є людина, яка також чекає зустрічі з тобою, якщо ти ще не зустріла, і для кого ти будеш з мільйонів одна. Ой. О. Жарко, так? Чекав, з мільйонів тебе шукав. Я не знав, що ти завжди поряд. З кожним днем все сильніша любов, ти даруєш надію знов, що ти саме та, яку я шукав. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав, я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна, з мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав, я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна.
завжди була поряд. Прокидатись з тобою – це щастя, ніжний сон твій берегти. Щоби ти, тільки ти, завжди була поряд. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. Зараз можуть всі разом з нами. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. З мільйонів одна, яку я шукав, з мільйонів одна, яку покохав. Я покохав, тебе покохав, з мільйонів одна. Роман Скорпіон в ефірі телеканалу «Перший Західний», радіо «Перше». Романе, дякуємо тобі, було неймовірно, просто круто. Дякую, дякую, дякую вам.